Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Листівки від душі». Сьогодні ми малюємо лаванду. Сьогодні ми малюємо на сонці. Можуть бути якісь звуки, що будуть трішечки нас відволікати, але це не страшно. Так, наче все видно. Я що хотіла вам сказати? Давайте так, я почну малювати і потім вам розкажу історію цієї листівки. Для початку виложила нам лаванду, як вона буде в нас приблизно на нашому папері. Ми підпишемо 3 гілочки лаванди, бо я думаю про тебе. І дивіться на цей колір. Колір сірувато-синій. Я беру фарбу зелену, звичайну. Може, вам не дуже буде видно, бо сонце, ну, сьогодні просто спробуємо так, подивимося, ви мені скажете, якщо, ну, зовсім погано на сонці, не будемо так записувати. Взяла умбру, умбра пригальмувала цей колір і взяла трошки блакитної, тобто такий колір вийшов сіруватий. І цим кольором я починаю малювати от гілочки самої лаванди, от як вона в мене лежить. Раз... 2, да, вони там десь пересікаються, 3. І цим же кольором я починаю вимальовувати оці от бубочки. Просто іду і просто от як одним кольором малюю по всьому стеблу оці бубочки квіточкою. І що я хотіла сказати? Взагалі, я сьогодні в нас повня, сьогодні 3 липня і якась така там вирішальна перед цим тижнем, і ще кажуть, ну, в общем, така потужна. І я дуже хотіла, щоб наші листівки, вони відповідали тому, що коїться в природі, і мені дуже хотілося зробити листівочку з повнею. Залишилось мені мало фарби, знову беру зелену, умбру. Гарнесенько умбру і блакитну. О, бачите, сонце зайшло, буде в нас таке різне освітлення. І мені дуже хотілося, щоб листівочки, отут воно трошки нижче, отак я і малюю, відповідали тому, що відбувається в нас, коїться у Всесвіті. І от я сьогодні спробувала, ну ніяка вона, ну от не виходить мені. Я відчуваю, що вона якась, ну дуже така, ну... Ну, коротше, я не надихаюся. Я, значить, декілька ескізів промалювала, але ну, не можу вам сказати, що от я з радістю намалюю її знову і виставлю. І потім я подумала, от я вийшла, лаванда, потім мені ще, може, в нас буде вишенька. Я думаю, боже, можна просто намалювати 2 вишні? Ну, це вже листівка. До речі, це в мене в піску руки. І буде класна якась листівка, ну знаєте, ну підписати листівочку, ти моя вишенька, ну це кому завгодно можна, можна мамі, можна там дитятку, можна коханому, коханій, подружці, ну взагалі, ну просто. І потім я жду, і от так кущ лаванди в нас вже починає квітнути, і я його взяла, думаю, ще лаванду спробуємо. А потім я її почала малювати і думаю, ну лаванда, це ж те, що нам сьогодні потрібно, повня. Вона дуже насичена, вона бере дуже багато енергії і дні сонцестояння, багато сонця, багато енергії. Тобто вона все активізує, якісь такі кошмарні, може, ідеї. Ну я так зараз утрирую. А лаванда – це спокій, це аромат, це якась краса. До речі, я коли починала, вони були розквітлі. Ну, нічого. Зараз ми так, як починала. І я беру ще трішки, додаю більше блакитного у цю всю калюшку, якою ми малювала. І цим блакитним я прохожу по кінцівочок моїх бубочок. Тобто по кінцівочок таким більш блакитним кольором. Ще додам його. Прохожуся туди. От. Відтіняю його. Є. І зараз мені залишилось, дивіться, тут є ще такі коричневі штучки, можна їх додати. І пройдемося по квіточкам. Я малюю дуже просто, тобто це такий натяк, що це лаванда. Я думаю, все нас вийде, да? Можна ще по стеблинці пройти. В мене сонце з правої руки, тобто тінь в мене буде з лівої. І я просто про те, що, от, знаєте,
про символізм листівок. Листівку дуже класно, її не треба там, от знаєте, хочеться іноді дарунок подарити, а ти можеш не вгадати, що людині потрібно. І їй незручно, бо вона, ну, хоче, коротше, що з цим дарунком робити. А листівочка, вона така, вона поклав її в книжку, наприклад, чи кудись, і тобі вже приємно, потім знайшов. Бачите, потихеньку-потихеньку. Далі. Беру фарбу коричневу або умбра в нас жонна. Я зараз подивлюся, така коричневенька. І додам, в мене багато тут фарб, 24. В мене є така сієна жонна, вона теж така коричнювата. І є ще залізна якась така фарбочка. От, о, такі, бачите, дуже багато кольору. Серветку я не поклала, хоча можна було. І от такі от маленькі, вже бачите, додаю штучки. Що було б тут ще класно, мабуть, додати якихось плям, я просто думаю, до фіолетового, просто фіолетово-синіх по бокам, ну зараз ми будемо дивитися, може ми в кінці додамо. Бо я на початку хотіла, і ще бачите, руки в піску і влізла, і тут, ну тут, напевне, не видно, ну подивимось. Далі, я беру ультрамаринчик, такий. Стол в мене трішки шатається, але в цьому ж і краса. Беру фіолетову фарбу. Краса, що якась, знаєте, нестабільність і щось може дратувати. Іноді і шукаєш у людині, що мене так в ній дратує, а тут бабах в мене стіл шатається. І ти такий, о, я знаю. Я шуткую зараз. Так, поїхали. І ми додаємо от сюди, бажано так, бажано мати серветку, додаємо сюди таких от плямочок. Я дуже ніжно торкаюся пензликом. Бачите, пензлик в мене круглий. Додаємо таких плямочок. Я взяла фіолетовий колір і взяла ультрамарин. Тобто фіолетовий, щоб він не був таким. Лаванда все ж таки, хоча ми її малюємо фіолетовою, вона не дуже така, ну, яскрава, да? Вона така, знаєте, в неї якісь такі штуки сріблясті, ну, от є якісь, ну, такі цікавинки сріблясті. Я, як завжди, в мене, я за собою спостерігаю останнім часом, є думка, я її, ну, в голові, вона вже там візуальна, я думаю, ох, зараз я скажу. І коли я починаю говорити, то воно до діла, ну, не виходить так гарно, така гарна там якась метафорична ідея, яку я тримаю в голові. От, бачите, отаку ми лавандочку вимальовуємо. Дивіться, дуже класно в нас лежить тінь. Коли сонце виходить, вона дуже яскрава. Коли сонце заходить, вона така менш яскрава. Я беру до цього фіолетового ультрамарину, додаю чорний. Додаю ще фіолетовий. І, напевне, я додам умбри, бо умбра, я так помічаю, вона робить все сірим. Знаєте, вона такий відтінок цікавий додає. І ще трішки, може, ультрамарину синього. Ну, такий, коротше, там вам видно таку кляксочку, да? І дуже обережно, бачите, як воно відстає. Я починаю промальовувати тінь. От просто дивлячись на цей малюночок, тінь, звісно, зараз сонечко в мене немає, вона повинна бути, ну, дуже така прозора. Ну, в мене не дуже прозора, в мене така достатньо яскрава. Зараз я пройдуся пензликом, трошки її розтушую. І дуже гарнесенько, от вона отут от лежить. Все рівно мені здається, що вона... О, а от вже вона пішла. Бачите, як малювати з сонцем? Сонце, воно взагалі таке от, ну, в нього є своя цікавинка. І все, ну, як його так? Оп. І пішла. Така історія. Так, я трошки помовчу. Подивлюся, що в мене виходить, бо мені не дуже подобається оця штука, яку я наробила. Мені більше подобається, коли більш різка тінь. Але я вже наробила. І тут така вона в мене фіолетова. Може більше чорної додати. Добре. От зараз я не дуже
ну, коротше, не дуже класно роблю. Тінь, вона, просто тінь, вона взагалі одного кольору. А я вже один раз намішала, бачите, додала. Оцей мені відтінок, до речі, більше подобається. В ньому більше чорного. Так. І от я вимальовую приблизно, як лягає квітка. Стараюся відтіняти квітку, не заходити на неї. А тепер я в ступорі. Трішечки це я так замовчала, бо мені треба повторити те ж саме. Ну, дуже воно красиво. Бачите, коли це дивишся? Те ж саме з іншого боку. І оцю, наприклад, теж, напевне, мені треба трішечки підкоригувати. А, дивіться, що зараз у нас виходить? Воно все виходить таке на одному рівні. Да? Тобто квіточка сама, от квітка повинна відрізнятися від тіні. У нас зараз і тінь, і квітка, воно однакове по насиченості. Тобто мені зараз треба якоїсь фарби додати, щоб відтінити цю квітку. Я зараз візьму фіолетову. Сюди ж вмішую просто. Візьму блакитну, гарненько вмішала, і напевне візьму, зараз я подумаю, давайте, ну, я умбру і зелену все ж таки вмішаю, тобто це я перемішала, зараз, секунда, знову візьму ультрамаринчик сюди. О, бачите, така сірувата зелена фарба, да? І цією ще фіолетового трішки додам. Таку грязючку зробила, темну грязючку. І дивіться, цією темною грязючкою я почну відтіняти свою лаванду по краєчку. Тобто це саме стебло. І відтіняти його на зустрічі з тінню. Тобто отут. От. Знову ж таки, не забувайте, в мене сонце з правого боку зараз вже сідає потихеньку. І отак от воно. Якщо захочете все це виправити лайнером, супер, промалюєте оці квіточки маленькі, лаванди, буде теж класно. Зараз я просто подивлюся. Мені дійсно не хотілося виправляти лайнером. Ну, воно прикольно, воно просто таке виходить технічне. Ти сидиш, просто малюєш поверху квітку. Взагалі, ну, мені подобаються оці ідеї, типу скетчу і тому подібне. Але зараз ми спробуємо акварельку зробити таку. Я просто іноді переживаю дуже, що, ну, мені хочеться, знаєте, там, щоб воно, ну, це дійсно не завжди буває, щоб от вау, ідея, щоб вона там зайшла і тому подібне. Але іноді, от я думаю, хочеться, ну, канал же для чого? Щоб ми просто помалювали, щоб в нас просто була якась така, ну, як сказати, такий відпочинок, да, віддушина якась. Для душі, щось для душі, так же воно і називається, але стільки для душі, від душі. Щоб просто зайти сюди і просто от подивитися на якусь таку штуку. Я зараз вишню ще намалюю, зараз буде стіл у нас шататися, продовжувати. Я його трошки витру від піска і ще ми промалюємо. Так, ну що скажете, як воно виглядає? По-моєму, так, ви знаєте, на камеру завжди трошечки краще, ніж вживу. І саме прикол в цьому, що на всіх заняттях я дівчатам стараюся, от коли ми там на Подолі малюємо, стараюся клацати ще на камеру, тому що коли дивишся крізь камеру, ну, зовсім по-іншому. Ну що, дивіться, можна ще додати більш такого фіолетовенького, да? Лаванду, ну, є прям в росі, є, в мене зараз цих фарб немає, прям лавандова фарба, але вона така трішки пастельна. А ми зараз додамо такої прям яскравості. Я взяла, вам, напевне, не видно, фіолетовий колір і трошки додала туди кармінового, тобто зробила таку трошечки мадженту. І от цієї мадженти
От трішечки вона така темна. Я додам в бубочках от з цього краю трішки от такого темряво-розовинки. Туди, отут, туди ти зайшла, не треба було, я хочу все з одного боку, от з цього. Чому? Сонечко там, де підсвічує, сонечко забирає, якщо ви подивитесь, воно забирає трошки відтінку. Може, мені так здається зараз, але мені здається, що саме в тіні, от над цим, там, де в нас тінь і стає трішки менше світла, там дуже класно проявлюється ця фарба. Так, ну що, мені подобається, така інтрига є, трошки додала чорного, хочу підкреслити, знаєте, що от самі стебла, які в нас на верхівці, можливо, треба взяти зелений, от цю калюжу, де в мене було багато там чорно-фіолетового, сірого, в цю калюжу додати зеленого, так, тут ще, і трішечки відокремити оці бубочки. Можливо. Трішечки. Є. Так, ну що, не встигла я поставити блямбочки. Не буду, беремо ручку. Ой, вибачте. І підписуємо. Можемо і так підписати, і так, як завгодно. 3 гілочки лаванди, бо я думаю про тебе. Є? Давайте, я думаю, де б його підписати. Чи не підписувати? Що скажете? Чи так залишити? Чи підписати? Так. Назва листівки 3 гілочки лаванди, бо я думаю про тебе. Я поки що залишу, можливо, я підпишу і вам потім сфоткаю цю листівку окремо підписану. На цьому дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дуже дякую за ваші коментарі, вони такі теплі. Просто, ну я не знаю, кожного обіймаю, малюйте, нехай вас це надихає. І не забувайте, що головне – це процес, в якому ви перебуваєте. Да? Результат обов'язково буде класний, от побачите. Ну, просто головне, щоб вам отримати задоволення. І дякую, що дивилися.